Ой, я их обожаю. Я их обожаю еще с тех времен, когда они участвовали первый раз в Евровидении. И я за них даже голосовала, между прочим. Я в них тогда поверила очень сильно. До сих пор в них верю. Слідкую за нацвідбором на Євробачення і дивлюсь кожного року. Я вважаю, що Казка – це найдостойніший, на мою думку, кандидат, який зможе представити Україну. І не будемо плакати, фіалки розцвітуть і все буде круто. Розкажи, на цьому Євробаченні Казка переможе? Як ти вважаєш? В минулому році була дуже гарна пісня. Ми могли з нею перемагати отак. В цьому році те ж саме. Зараз ми знаходимося за лаштунками Eurovision Song Contest. Приїхали на саундчек. Так виглядають залаштунки, дуже моторошні. Все вже придумали, все вже працює, треба тільки заспівати і все. Зараз подивимося, що роблять дівчата, бек-вокалістки та вокалістки. Я реально була впевнена, що ми виграємо. Потім почалися ці міні-ударчики, блогери. Всі пишуть, що вони нас розчаровані і бла-бла-бла-бла-бла. Дуже класна народна частина, от іменно відкритим таким звуком. А хто ще співає іншу? Верхню? Верхню, да. Я. От теж хочеться відкритим, так як Іра. Да, я забуваю імена. Я розумію, якщо ще пару таких штук буде, то вже, реально, як би я вже не виступила, то це вже не буде мати значення. Я думаю, що в будь-якому випадку потрібно завжди пробувати, старатися, йти до своєї мети. І коли ти дійсно чогось хочеш, тобі весь світ в цьому допомагає, всі зірки складаються. Ну, я бажаю їм тільки удачі, наснаги, от, і щоб вони перемогли. Я вважаю, що одна із лучших ще достойних будуть представителів нашої України на Євровидінні. Я Жирак Дмитро, мені 21 рік. І я сьогодні буду тут проводити репетицію. Він зараз порожній зал, і це дуже, ви знаєте, за останній час було тільки концертів, що виступати перед порожнім залом якось аж непривично. Але нічого. Я хвилююся перед ефірами, тому що, вийду і там якось щось не то буду робити, і отака от фігня. Саундчек — это самая важная история, на которой отстраивается звук группы. В случае с Евровидением свои правила стройки звука, то есть не можешь использовать чужие микрофоны, только те, которые поют все участники. Давайте сейчас прорепетируем с метрономом у вас, потому что у нас, Да поменяйте просто эти. Слышите? Остойтесь. Матвей, отдай другую линию метронома. Желаю удачи. Желаю получить победу и поехать на Евровидение, и уверенности в себе, и что еще можно пожелать? Достойно представлять Україну и бажаю їм перемоги и успіху. Я бажаю вам великої удачі, перемоги, і ви просто найкращі. Це мій самий новий, свіженький, невидимий синтезатор нової моделі. А це ви бачите теж. Дуже незвичайний інструмент. Його не видно зараз поки що. Але тут будуть такі трубочки. Я буду по них грати так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. В інстаграмі я буду вести. Я, Саша, Нікіта або наш менеджмент, поки ми будемо на сцені, будемо вести для вас трансляцію. Наш канал в інстаграмі, дивіться, позирайте і там ставте лайки, коментарі, знаєте, кому щось вдало, кому ні, знаєте, мені вам розказувати. Любові до милого, серце за мирою, від вишнею, тренеченька милого чекає.
Якось ми зібралися в одному місці для того, щоб робити цю казку. І це і є магія. I'm a believer.